Квадратні метри під ключ. Сучасний багатоквартирний комплекс з'явився у самому центрі Херсона. Будівельна компанія «Будмеханізація» вела в експлуатацію останню чергу новобудови за адресою вулиця Куліка, 31. Покупці квартир цього будинку кілька років чекали заселення. Тепер своє житло отримують більше сотні сімей. Всі отримали квартири, ми перед усіма виконали свої зобов'язання. Для мене, як для людини, яка багато років працює в стройміханізації, є важливим те, що на протязі цієї дистанції ми мали можливість нашим людям, нашому трудовому колективу давати роботу, вони утримували свої сім'ї, вони сьогодні співпрацюють і довіряють нам. Цей житловий комплекс почали зводити 8 років тому. Перші із 7 існуючих корпусів забудовники здали в експлуатацію ще у 2009-му. А от завершити об'єкт через низку бюрократичних перепон вдалося тільки зараз. У 10 поверхівках наявні всі інженерні комунікації. Особливу увагу при будівництві приділяли питанням безпеки та енергоефективності. Частина, три корпуси, у нас опалюється даховою котельною. Ми передбачили це в проєкті для того, щоб дати людям послугу по забезпеченню теплом квартир дешевше і якісніше, чим це, ну, на жаль, сьогодні нам дають централізовану теплокомуненерго і інші організації. А частина корпусів, от три корпуси, ми передбачили індивідуальне опалення. При будівництві не економили і на будівельних матеріалах. Робили все, як для себе, розповідає старший прораб Анатолій Лапицький. Це стосується навіть облаштування прибудинкової території. В той час, як наразі з міського бюджету витрачаються мільйони гривень на капітальний ремонт асфальтного покриття внутрішньодворових проїздів, тут про це подумали наперед і дорогу до корпусів забетонували. Прослужити таке покриття має щонайменше з десяток років. Ми робили якісно і добросовісно, щоб це не на, це саме на віка. От зробили благоустройство, значить, дорогу, дворові проїзди, значить, нас укриті бетоном, армірувані. От це то, що служить більше, ніж асфальтобетон. От. Ну і старались так, щоб все, як говориться, всі удобства, пандуси, підходи, під'їзди. Під'їздом були всі для людей, щоб було благоустройство зроблено, виповнено добросовісно, качественно. Квартира в новобудові приваблює розвиненою інфраструктурою комплексу, обладнаними паркувальними майданчиками та можливістю індивідуального планування. Якщо хтось побоюється купувати житло на первинному ринку, мовляв, що їх ошукають недобросовісні ріелтори, юристи радять не шукати квартиру через посередників та ретельно складати договір із забудовником. Якщо ви купили будинок безпосередньо у забудовника, уклали договір з ним і отримали свою квартиру, ви стаєте першим і єдиним власником цього житла. Це означає, що через 3 роки ніде не з'явиться чиясь обманута дружина, яка буде відсуджувати у вас цю квартиру. Ніде не виявиться, що ця квартира була заставлена у банку чи під нею була взята іпотека. Ви отримуєте з чистого листа абсолютно нову квартиру, на яку ніхто, крім вас, не може посягати, не може претендувати. По-друге, якщо ви укладаєте договір безпосередньо із забудовником, то саме ви маєте можливість оцінити цього забудовника, наскільки імовірно, що він успішно завершить будівництво. Компанія «Будмеханізація» входить до числа лідерів будівельного ринку у нашому місті. Про рівень довіри до підприємства свідчить кількість проданих квартир на цьому об'єкті. Зі 115 вільними залишились лише 3. Наразі у кожному приміщенні ведуться ремонтні роботи, і вже незабаром нові корпуси оживуть наповно. Віра Підлісна, В'ячеслав Гай, телеканал Херсон Плюс.